Полицию у пожаре! Тут шукайте! Ти порушила правила. Ти ввійшла у світ поверхні. Не врятувати того, хто тоне, я не могла. Це захоплення людьми час зупинити. Я просто хочу пізнати їх краще. Аріель! Ти що? Бідне дитя. Я допоможу тобі. Ти не ввійдеш у їхній світ, якщо сама не станеш людиною. А хіба це можливо? Ха-ха. Для цього існую я. Щось у тобі сьогодні не так, як завжди. Якась дуже прихована зміна. У неї ноги є! Роззяво! Знову до хвиль, знову до дна, та повернуся. Поверхні, а ти під водою живеш. Це не робить нас ворогами.